8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Члени комісії з питань техногенної безпеки вирішили, хто має прибирати мертву рибу з пляжів Миколаєва. Зібраних бичків будуть утилізувати на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Комісія техногенно-екологічної безпеки міста прийняла рішення, що прибирати з берега річки Мора Риби буде комунальне підприємство «Парки», говорить Олександр Гарисименя, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення. Сьогодні зранку комунальне підприємство «Парки» приступило до збирання цієї риби. Зараз її зібрали. Члени комісії вирішили утилізувати мора риби на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» шляхом спалювання у крематорії. Також було дано доручення комунальному підприємству, яке обслуговує даний пляж, щоб вони провели прибирання даної території від загиблої риби і направили її до Центру захисту тварин, так як там є єдиний в місті Миколаєві крематорій для утилізації трупів цієї риби. 15 серпня близько 11.30 до офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» надіслали лист звернення від комунального підприємства «Парки» на дозвіл утилізації мору риби у крематорії комунального підприємства. Зараз мої працівники проводять підготовчий етап, тобто готують договір. Так, у нас з ними не було ніяких взаємних справ. Готується проєкт договора. Договір буде підписуватися в робочому режимі і надалі будемо співпрацювати. Тобто наше підприємство готове надати цю послугу комунальному підприємству «Парки». Якщо море риби в місті повториться, то рятувальникам пляжу «Стрілка» повідомлено, що вони мають терміново попередити працівників Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області. Про ситуацію говорить начальник Миколаївського управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області В'ячеслав Бродовський. Щоб ми могли відібрати проби риби для того, щоб дізнатися, чому йде мор. Нагадаємо, що 13 серпня в акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу «Стрілка» стався мор риби. Комісія у складі працівників Державного агентства рибного господарства, ветеринарної служби, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області виїхали на місце події. Обстежили ділянку площею 105 квадратних метрів. Виявили 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Також фахівцями було відібрано проби води для аналізу. Результати мають бути відомі 17 серпня. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І вчора, 15 серпня, в День археолога, в обласному краєзнавчому музеї відбулася презентація давньогрецького сосуду, який було знайдено в результаті підводних розкопок на Миколаївщині. Археологи, які працювали в Ольвійській експедиції, наголошують на його унікальності. Ця знахідка – це античний кратероподібний сосуд, який був піднятий під час вторинних вже розвідок в акваторії Кімбрської коси біля Національного парку Білобережжя Святослава. Унікальність цієї знахідки в тому, що поки що ми не знайшли повних аналогій цієї вази, але ми її дуже чітко датуємо з точки зору археології. Це кінець 5-го, початок 4-го століття до нової ери. І ця знахідка була зроблена не випадково, а вона була зроблена на судні, яке, мабуть, розбилося, коли з Греції пливло до Миколаївщини, до Ольвії. Олександр Смирнов розповів, що на цьому судні перевозили вино та оливкову олію. На кадрах підводної зйомки видно, як лежав керамічний сосуд на дні, а поряд – обломки давньогрецького судна. Можна розгледіти бронзові цвяхи. Це найдавніше судно, знайдене в нашому регіоні, в нашій державі і взагалі в Північному Причорному морі. Крім цього, подібного віку навіть в самій Греції відомі в незначній кількості. Тому це безсумнівно об'єкт, який будемо ставити на ЮНЕСКО, як об'єкт підводної культурної спадщини ЮНЕСКО від України. Якщо ми зможемо корабль зберегти і піднімати за допомогою наших іноземних колег, то взагалі плануємо, може представити остов, дерев'яний остов цього корабля, представити в нашому Миколаївському обласному краєзнавчому музеї на відкритому майданчику, зробити навіс.
Попросили учасники презентації в голови облдержадміністрації Олексія Савченка посприяти в охороні підводного об'єкта, долучити до цього і прикордонників. Після реставрації кратерний сосуд зберігатиметься в залі археології обласного краєзнавчого музею. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.